Рівняни в очікуванні тепла у помешканнях. Від учора, 17 жовтня, в місті стартував опалювальний сезон. Працівники теплоенерго розпочали подачу тепла. За першу добу ми запустили 16 з 28 котелень. Це ті, які працюють на газу. Ті, які працюють на твердому паливі, запущені всі. Значить, з 809 будинків, які обслуговує компанія «Рівнетеплоенерго», за першу добу тепло було подано до 622 будинків. Сьогодні цей процес продовжується. Проте рівняни у соцмережах здебільшого обурюються та не розуміють, звідки тепловики мають такі цифри. Адже лише одиниці відчули тепло у квартирах, решта повідомляє про холодні батареї. Центр міста. Опалення від ТЕЦ коли чекати? Вулиця Шухевича, батареї дубові. Коновальця теж лід. У Рівнетеплоенерго відповідають, що свою роботу, подачу теплоносія, вони виконують відповідно до того, як розпломбовуються лічильники. Решта – відповідальність балансоутримувача будинку і залежить від того, наскільки якісно вони підготувались до початку опалювального сезону. Ми подаємо тепло до будинку. Далі в будинку є свій тепловий пункт зі своїми насосами, які зі своїм лічильником. І все, що відбувається всередині в мережі, це якраз і є відповідальність управлінських компаній і ОСББ. Наша відповідальність, щоб на вхідній трубі біля будинку з'явився теплоносій відповідної температури. Він з'явився. Далі, чи голова ОСББ, чи відповідальний працівник управлінської компанії має запустити свій теплопункт. Відкрити запірну арматуру, запустити лічильник. Першими отримувати теплопостачання почали медичні та освітні заклади міста, адже за нормами температура повітря там має бути не нижчою за 19 градусів. Це наша спальня, тут дітки сплять, температура 20 градусів, діткам комфортно, тепло, зручно. Та перш ніж запускати котельні, у закладі ще влітку провели ремонт та заміну комунікації, аби уникнути аварій в осінньо-зимовий період. Управління освіти посприяло нам заміні двох котлів та двох насосів на воду. Ось це замінили. Ця заміна відбулася влітку. Робили повірку газового сигналізатору, вентиляційних каналів робили повірку. Всі відповідні акти, всі документи у нас є в наявні. Подібні роботи мали провести співвласники багатоповерхівок та управлінські компанії. Наразі жодних поривів не фіксували, але практика попередніх років, кажуть, показує інше. Як показує практика, там, де не була проведена підготовка внутрішньобудинкових мереж, де не були проведені там промивання системи чи гідравлічні випробування, якраз і там стаються проблеми, пориви. І тоді вже, коли холодно, мусимо зупиняти подачу тепла, а часто це ще зупиняти на сусідні будинки, для того, щоб ліквідувати якусь простеньку аварію, яку можна було не допустити, там, провівши роботи в літній період. У Рівнетеплоенерго кажуть, за сьогодні-завтра мають завершити підключення усіх споживачів. Що ж до тих будинків, які не надали акти готовності, то туди теплоносій теж подадуть. Проте як вони пройдуть опалювальний сезон, невідомо. Адже гарантувати, що не буде поривів чи інших аварійних ситуацій, не може ніхто. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.